Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про плюси та можливі ризики відкриття ринку землі в Україні. У нас в гостях Сергій Корнієвський. Сергій Корнієвський – начальник відділу Департаменту економічного розвитку Дніпропетровської облдержадміністрації, магістр фінансів, кандидат наук з державного управління. У Дніпропетровській облдержадміністрації займається питаннями впровадження земельної реформи. Хобі – читання, спорт. Доброго дня. Доброго дня, Сергію. Радий вітати вас у нашій студії. Ну, власне, перше питання. Століттями українці не могли розпоряджатися власною землею. Ми пам'ятаємо, що на початку минулого століття, на початку ХХ століття, була спроба так званої Столипінської реформи, тобто спробувати якусь частину землі у приватну власність. Цього, ми пам'ятаємо, через відомі події 1917 року не відбулося. Потім були колгоспи. Зараз у нас фактично ще ринку землі як такого немає. Тобто немає традиції володіння українцями власною землею. Чому ви вважаєте, що зараз вони готові до приватної власності на землю? Або, можливо, навпаки, не готові? Ну, я вважаю, що вони були готові давно. Власне, мораторій на продаж сільськогосподарських земель в Україні діє вже 18 років. І 10 разів цей мораторій продовжувався. Тобто майже кожен рік. Так. І якщо ця реформа була впроваджена 18 років тому, то ми б сьогодні вже такими питаннями б не опікувались. Ми б бачили зовсім інший результат. Ну, і насправді землевласники в Україні є. Це ті особи, які отримали у приватну власність землю під час розпаювання колективних сільськогосподарських підприємств. Власне, працівники цих підприємств, пенсіонери, ну і деякі працівники соціальної сфери, які працювали, там, наприклад, у школах, у лікарнях, безпосередньо в полі не працювали, але також вони мали право на якусь там певну частку цих земель. Безумовно, працівники безпосередні цих сільськогосподарських підприємств, вони мали більшу. Тобто це колишні колгоспи якраз, так? Це колишні колгоспи, так, цей процес почався в 90-х роках, і люди отримали у власність цю землю. Вона, площа її відмінюється від населеного пункту до населеного пункту. Ну, в середньому десь 5 гектарів, це такий середній розмір земельного паю, який є у власності. Ну і деяка частина цих землевласників, вони їх самі опікуються. Тому можна сказати, що частина вже чітко визначились, що з цією землею робити. Тобто, фактично їх можна називати вже фермерами, як такими? Ну, фермерами можна назвати набагато більшу кількість аграрних працівників. Ну, якщо в нас в області приблизно 1 850 000 гектарів приватної землі, тобто це з власників паїв, а в оренді, надано в оренду, приблизно 1 250 000 гектарів. Ну, тобто, дві третини виходить приблизно. Дві третини в оренді, а третина обробляється власниками. Тобто вони вже, ну, я ж кажу, знають щось з землею робити і роблять, отримують прибуток. Я впевнений, що вони будуть і надалі розвиватись, і ця реформа зможе їм, ну, хто, власне, спроможний, збільшити свої земельні активи. Ну, крім того, в чому така, будемо казати, ще й політична частина цієї реформи? Тому що
будь-який громадянин України, який володіє будь-якою іншою власністю, він може її розпоряджатись на власний розсуд. Тобто продавати, обмінювати, дарувати, ну, будь-що. А що стосується власників земельних паїв, вони такого права, ну, не мають. Тобто обробляти самому або надати в оренду, ані подарувати, ані надати, там, ну, продати. Ну, єдине, що вона переходить у спадок у випадку, коли землевласник там помирає. І в цілому по Україні декілька мільйонів землевласників, коли котрі в свій час отримали землю, вони просто не дожили до цього відкриття цього ринку землі. Тому ця реформа, вона поновлює у повному обсязі конституційне право громадян України в повній мірі розпоряджатись власним майном. Ну і це, так би мовити, я ж кажу, політична частина. Ну, економічна... ну це, умовно кажучи, як у містах, да? Людина має право приватизувати, ну, тобто всі квартири майже приватизовані, да? Вона має право її продати, має право, ну, не знаю, що завгодно з нею робити, здавати в оренду і таке інше. Що стосується економічної частини, то тут також можна прогнозувати певний такий позитивний імпульс, який буде мати реформа, тому що земельні ділянки, вони стануть ресурсом, який можна буде виставити в якості застави при отриманні кредиту у комерційному банку. Зараз такої можливості немає. Тобто ті землевласники, які, про яких ми вже говорили, що власноруч оброблюють свою землю, вони зможуть суттєво розширити свій бізнес або якось його там модернізувати технічно, залучивши таким чином додаткові кредитні ресурси. Тому от, позитивного тут з будь-якого боку ми можемо побачити. Ну, от ви сказали, що у нас фактично в області 1,8 мільйони гектар саме сільськогосподарських таких земель, да, от, у приватній власності. Да? А от ваша оцінка того, як нею розпоряджаються, тобто ваша характеристика сучасного стану сільського господарства, чи достатньо ефективно люди використовують те, що їм вже належить? Ну, я рахую, що ефективність сільськогосподарського виробництво у нас в області рік від року збільшується. Ну, я можу сказати, в минулому році ми створили робочу групу в облдержадміністрації і їздили, власне, інформувати населення у територіальних громади. Кожного четверга у нас був виїзний семінар восени, власне, з інформування щодо відкриття ринку землі. Це була, ну, головна тематика цих семінарів. Були інші питання, але це було питання номер один. Ну, і подорожуючи, так би мовити, шляхами області до громад, а ми ж знаємо, що в сільській місцевості дорога, вона проходить через сільгоспугіддя. Тобто можна побачити, що відбувається на полях. Ну, немає жодного поля, яке було б не оброблене. І працюють на цих полях сучасна техніка, сучасні комбайни, сучасні трактори. Тобто, ну, 10 років тому такого ще не було. Ну, земля оброблялась в нас в області завжди, дуже високий відсоток обробки. Я хочу сказати, що абсолютно вся кількість сільгоспземель в області, вона обробляється. Немає там, ну, можна сказати, там декілька сотень гектарів з 2 100 000 ріллі. Це, ну, можна не враховувати. Так вся земля обробляється або власниками, або орендарями. Тому стан справ непоганий. І, ну, це статистична інформація, я думаю, не дуже цікава для телеглядачів. Але, ну, дивлячись, яка. Але, ну, область в нас ніколи задніх не пасла в аграрній сфері. Ми лідери по багатьом напрямкам. Ну, в принципі, в нас є і відповідний ресурс. Ми посідаємо перше місце в Україні за обсягом ріллі. Це 2 мільйони 100
тисяч гектарів. Тому цей ресурс використовується ефективно, але завдяки реформі буде ще ефективніше. Використовується це 100%. Так, Сергій, я пропоную перейти до безпосередньої теми нашої розмови. Це закон про ринок землі. Да? От коли ми говоримо реформа, ми в першу чергу маємо ті законодавчі зміни, які були ухвалені Верховною Радою. Да? От які основні положення цього закону? Дійсно, закон цей був прийнятий 31 березня минулого року. Він має назву «Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обігу земель сільськогосподарського призначення». Власне, цим законом і вводиться ринок, відкривається ринок землі з 1 липня 2021 року. Основні положення – закон визначає, хто може бути власником землі. Це громадяни України, і на першому етапі реформи виключно громадяни України. З 1 січня 2024 року ще і юридичні особи зможуть бути власниками сільгоспземель. Але юридичні особи – засновниками, які є громадяни України. Держава буде мати, буде власником землі. Об'єднані територіальні громади, а також комерційні банки у випадку, якщо вони отримали у заставу земельні ділянки і отримувач кредиту розрахуватись. Але термін володіння банками обмежений 2 роками. Тобто в цій проміжок часу банки мають виставити на аукціон ці земельні ділянки та продати. От ці основні, що закон визначає, хто має володіти. Є обмеження щодо обсягу володіння. Для фізичних осіб це 100 гектарів, для юридичних осіб це 10 тисяч гектарів. Є обмеження щодо володіння іноземцями. Іноземці зможуть отримати право купувати українські сільськогосподарські землі виключно після проведення референдуму і ухвалення на референдумі такого дозволу. Поки що таких розмов не ведеться, ані дати його проведення. Нещодавно у нас було ухвалено закон про загальнонаціональний референдум. Так. Можливо, там же ж в цьому законі і є перелік випадків, хто і як цей референдум призначає. Ініціює, так. І ще є обмеження, навіть коли цей референдум відбудеться і іноземці зможуть купувати землю, там є обмеження щодо територій, які знаходяться біля державного кордону, і низка інших обмежень. Також є обмеження щодо нижньої ціни продажу. Вона визначена до 1 січня 2030 року не нижче, ніж нормативна грошова оцінка. Тому верхня межа не обмежена, а дешевше, ніж нормативна грошова оцінка, продати землю буде неможливо. А можливо для наших глядачів ви поясните, що це за поняття таке? Це поняття, воно не дуже складне. Насправді, через певні проміжки часу мають бути проведення, це нормативна грошова оцінка. Від її розміру залежить дуже багато платежів, в тому числі і до бюджетів. Тому вона постійно змінюється на певний коефіцієнт. Кожного року цей коефіцієнт індексації він встановлюється. Востаннє в Україні проводилась така оцінка в 2018 році, і її ці значення вступили в силу з 1 січня 2019 року. Щодо нашої області, то нормативна грошова оцінка 1 гектару ріллі складає 30 251 гривню. Це не найвища ціна в Україні, не найвища нормативна грошова оцінка, вибачаюсь.
А це по всій області, незалежно від там тієї чи іншої території? Ну, це середні такі. Зрозуміло, що є різні райони, да, різна земля. Нормативна грошова оцінка кожної земельної ділянки, вона визначалась під час проведення землевпорядних робіт, коли людина отримала державний акт на право володіння земельною ділянкою. А це до 1 січня 2013 року такі державні акти видавались. А після 1 січня видається свідоцтво на право власності на нерухоме майно. Тому, в принципі, нормативна грошова оцінка будь-якої приватної ділянки, вона є, і людина, виходячи з неї, сплачує земельний податок в бюджет місцевої громади. От, власне, не нижче, ніж така оцінка, і буде визначатись ціна продажу. Обмеження є щодо, власне, процедури купівлі-продажу. Вона має відбуватись виключно в безготівковій формі. Крім того, особа, яка купує, має надати підтвердження джерела походження доходів, які витрачаються на цю операцію. Власне, і всі обмеження, які є. І ще, це не можна сказати, що обмеження, є така категорія землекористувачів, на яких є так звані державні акти постійного користування. Вони видавались наприкінці 90-х, початку 2000-х років. Їх небагато. Взагалі, якщо брати по Україні десь 45 тисяч фермерських господарств, приблизно 3700 господарств мають такі акти. Якщо за площею, то в області в нас це приблизно 35 тисяч гектарів. Не дуже велика цифра. У порівнянні з загальною площею понад 2 мільйона – це небагато. Але такі особи, такі фермери, вони вже позбавляться права користуватися землею з 1 липня, і в них є право викупити цю землю, якою вони користувались. Причому закон надає таку пільгу для таких осіб, вони це зможуть зробити із розстроченням платежу терміном на 10 років. Ось такі основні обмеження і умови, які закон визначає. Сергію, до речі, якщо ми вже згадали іноземців, згадали референдум, таке інше, от цікава ваша точка зору як фахівця з цього питання, але особисто ваша точка зору. Зрозуміло, скажімо, коли пройде там референдум, да, буде та чи інша відповідь, ви як держслужбовець маєте виконувати там, якщо воно буде прийнято вже як закон, да, тобто маєте виконувати закон, але поки що такого референдуму навіть не було ініційовано. От цікава саме ваша точка зору. Чи мають іноземці, як фізичні особи, так і юридичні, купувати землю? Тобто вони це будуть самі вирішувати, але чи потрібно Україні, щоб вони володіли, от, скажімо, тими землями? Тут моя точка зору, вона опирається на світовий досвід. Якщо взяти за цим напрямком, поділити країни, я маю на увазі щодо відкритості ринку землі, то ми отримуємо десь 4 групи таких країн. Тобто перша група, де діє абсолютна заборона на продаж, це найбільш малочисельна група, до такої групи входять тільки 8 країн. Серед цих країн Венесуела, Білорусь, Куба, Китай, Конго. Фактично ви називаєте соціалістичні або комуністичні країни. Я продовжу. Північна Корея, Таджикистан і Україна, на жаль. Тобто ці країни, вони соціалістичні, комуністичні, але всі, крім нашої держави, вони характеризуються жорстким авторитарним режимом правління. Це не тільки, безумовно, залежить цей режим від відношення до ринку землі, але далі також є декілька груп, в яких є обмеження щодо володіння іноземцями, інші обмеження. Власне, в Україні буде модель, яка поєднує ці
дві проміжкові моделі, де заборона на володіння іноземцями і інші обмеження. І є четверта група, де найбільш заможні країни. Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Нідерланди, Німеччина. В всіх цих країнах абсолютно відкритий ринок землі. Немає обмежень, немає заборон щодо володіння іноземцями. Тому, якщо подивитись на цей досвід, то можна сказати, що найбільш ефективно розвивається економіка і, власне, економіка на селі, там, де ніяких обмежень щодо володіння землею немає. Тому я сподіваюся, що ми, безумовно, не одразу, але через якийсь проміжок часу також в нас буде така от модель, де, власне, буде можливість розвиватись бізнесу на селі без яких обмежень, і в тому числі щодо володіння землею. Пане Сергію, от я знаю, що в нашому регіоні, в Дніпропетровській області, діють такі консультативні центри, де громадяни інформують щодо, власне, земельної реформи, щодо продажу землі. От що це за структури, скільки їх, як вони працюють на практиці? Власне, такі структури діють по всій Україні, це називається центри безоплатної вторинної правової допомоги. Вони працюють давно і надають допомогу з будь-яких юридичних питань, але, власне, з метою сприяння впровадженню ринку землі в цих структурах були створені окремі відділи, які будуть займатися виключно питаннями землі, ну, купівлі-продажу землі. Тут консультувати людей, допомагати, якщо є якась необхідність. Цих центрів в нас в області дуже багато. Можна зайти на сайт цієї безоплатної правової допомоги. Там вказані всі дані, адреси, телефони. І є безкоштовна лінія, яка єдиний номер по всій Україні. Тому доступ там абсолютно простий і можна звертатись за консультацією. Так, ще таке питання. От нещодавно, от, якщо я не помиляюся, указ президента був щодо передання земельних угідь, власне, ОТГ, да, об'єднаним територіальним громадам. Що це означає на практиці? На практиці це означає, що раніше це одна із складових реформ децентралізації. Правильно вона називається реформа місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. А децентралізація – це вже така народна назва. І, власне, через цю реформу забезпечується такий принцип повсюдності місцевого самоврядування. Тому що до реформи органи місцевого самоврядування вони розпоряджались тільки землями в межах населених пунктів. А через те, що землі за межами населених пунктів, а за межами це є сільгоспугіддя, передадуть в їх відання, тобто місцеве самоврядування буде розповсюджено на всю територію об'єднаної територіальної громади. Тому органи місцевого самоврядування отримують дуже потужний ресурс для власного розвитку. Це і планування території буде включати, це і, так би мовити, в першу чергу отримання земельного податку у бюджет громади. Тому тут дуже багато таких переваг, які будуть мати громади через отримання у свою власність цих земель. Ну, до речі, в нас в області вже передано у власність ОТГ 225 тисяч гектарів сільгоспугідь державних. 10% приблизно. Від тієї цифри, що ви називали, так? Так. І за цим показником область посідає перше місце в Україні. Тобто ми
поки що найбільша кількість. Ну, указ не так давно, в принципі, підписано було. Ну, ця процедура, вона вже триває, і там єдине, що було обмеження, що там, де ОТГ були сформовані, вони раніше отримали цю землю, а процес формування, він нещодавно був тільки завершений, зараз вже наша область повністю в ній громади сформовані, загальна кількість їх 86. Угу. Тобто це міські, сільські та селищні територіальні громади. Пане Сергію, у зв'язку з земельною реформою не можу не задати вам таке питання. От відомо, що в Україні вже досить давно діють такі досить великі агрохолдинги, да, які володіють там десятками тисяч гектарів землі, да, орендують її. Точніше, не володіють, а орендують цю землю. От яка доля їх чекає після впровадження ринку землі? Я рахую, що навряд чи суттєво вони постраждають. В нашій області немає, наприклад, таких дуже великих агрохолдингів, як, наприклад, Нібулон або Мироновський хлібопродукт. Так, є потужні підприємства. І в залежності від того, як буде розвиватись реформа, вже ми сьогодні спостерігаємо певну таку динаміку збільшення орендної плати. Можливо, це не серед великих агрохолдингів, але я так рахую, що вони також будуть вимушені це робити. Тому що, якщо людина, яка володіє своєю землею, зможе завдяки тому, що вона отримає якийсь кредитний ресурс, започаткувати власну справу, то є така певна дилема, так, або робити це, або залишити все, як є, і надалі продовжувати надавати в оренду. Тому землекористувач, орендар, він зацікавлений, щоб його бізнес і далі працював, і він має якось стимулювати землевласника, щоб він договір оренди також продовжував. Тобто не займався власною справою, а далі залишав так, як є. Тому орендна плата, вона буде збільшуватись як серед великих, так і не серед великих агропідприємств. І це дуже добре, тому що це збільшить прибутки землевласників, власне, збільшить прибутковий податок, який буде отримати бюджет громади, тобто один позитив. Сергію, на жаль, нас часу вже не залишається. Дуже приємно було з вами поспілкуватись. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях був Сергій Корнієвський. На все добре.